Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! Hello, my dear fourth graders! Сьогодні ми з вами опрацьовуємо останні завершальні уроки за другою темою – Skills та Act Out. Отже, перше завдання у нас буде на сторінці 24 – Reading. Друге завдання – Act Out – на сторінці 25 – Creativity. So, the first task, let's start with it. Look and read. Поглянь і прочитай. Write the words in your notebook. Запишіть слова до свого зошита. Слова мається на увазі до розгадки, так, до цих завдань. І так, we have got market, market – ринок. Map – мапа. Bus stop – зупинка автобусу. Castle – замок. Bank – банк. Sports center – спортивний центр. Bookshop – книжний магазин. Square – площа. Нам тепер треба за описом здогадатися, що це за місце. 1. People go there to get money. Люди туди йдуть, щоб отримати гроші. It's a bank. It's old and often next to a town. Він старий і часто поруч з містом знаходиться. So, I think it's a castle, maybe. Замок. This is a place where you go to buy interesting books. Це місце, де ви ходите купити цікаві книжки. Bookshop. Bookshop. 4. It's a good place to buy fruit and vegetables. Де ви купляємо фрукти та овочі? Окей, at the market. Market. You go there to play football, basketball and go swimming. Ви туди ходите, аби пограти у футбол, баскетбол та поплавати. So, sports center. Sports center. Sports center. Center. Great. And the last one. You need it in a town when you are new. Вам потрібно це у місті, якщо ви новенький. It helps you to find places. So, it's a town map. Map. Great. Well done. Ви можете ще почитати, наприклад, ці ж речення комусь, щоб він здогадався, так? Або навпаки. Bank. Try to explain me what bank. What is it, bank? Що таке bank? Так, що позначає це слово. So, try me to explain me what does the word castle mean. Що позначає слово castle. Спробуйте пограти у таку гру. Ну, ми переходимо до другого завдання. Act out. Shopping in the town. Shopping. Покупки у містечку. Choose a role card, read and plan. Обирати треба рольову картку, прочитати і спланувати. Спланувати виходить наш діалог. І так, student A and student B. Student A, you are visiting a town. Ти відвідуєш містечко. You wanna go shopping. Ти хочеш піти за покупками. Ask the way to one of these places. Запитай шлях до одного з цих місць. The supermarket, the toy shop, the bookshop, the pet shop. Одне обирай, так? Це може бути або супермаркет, або магазин іграшок, магазин книжок, або pet shop, зоомагазин. Ask a boy girl from the town. І запитай у хлопчика або дівчинки, який живе у цьому містечку. Тобто, ну, student B може дівчинка або хлопчик. Так буде, тому тут і написано. Ask a boy or a girl from the town. Student B. Учень B. You live in the town. Тобто, а student B, учень B, ви місцевий. Think about where these places are. Подумайте про те, де знаходяться ці місця. The supermarket, the toy shop, the bookshop, the pet shop. Де знаходяться ці місця, як такі місця, як супермаркет, магазин іграшок, книжковий магазин або зоомагазин, аби допомогти учню A, який є всього-навсього туристом у цьому місті. Tell the visitor where the place is. І розкажи відвідувачу, де це місце знаходиться. Отже, useful language. Корисна лексика для того, хто відвідує місто, та для student B,
для того, хто у нас місцевий житель. Excuse me, can you help me, please? Вибачте, чи ви можете ви мені допомогти? Запитує учень A. Учень відповідає, yes, of course. Так, звичайно. Where's there? Де знаходиться? Where's the pet shop? Де знаходиться зоомагазин? І ось тут варіанти відповідей. I'm sorry, I don't know. Вибачте, я не знаю. No problem. The pet shop is opposite the bookshop, наприклад. Без проблем. Магазин, зоомагазинчик знаходиться навпроти, наприклад, книжкового магазину, так? Або поруч, next to, або below, нижче, або between, між. Between the bookshop and the supermarket. Thank you, that's very kind. Дякую, це дуже добре, по-доброму, так, з вашого боку. You're welcome. Будь ласка. Будь ласка, спробуйте попрактикувати такий діалог, у вас він уже готовий. Перша репліка, друга, третя репліка, четверта репліка. Обирайте одну з цих реплік. П'ята і шоста. Всього-навсього 6 реплік у вас має бути у вашому діалозі. Ну, а потім act out your play. Розіграйте ваш діалог. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. So, our lesson is over. На цьому наш урок завершено. Усі, хто хочуть перевірити своє домашнє завдання за відсутності, наприклад, вчителя поруч, будь ласка, you're welcome, переходьте за описом у цьому відео. В описі під цим відео є посилання на плейлист усіх уроків за Activity Book. Ну, не усіх уроків, а ті уроки, які зараз актуальні на даний момент вам, для вас. Переходьте, будемо з вами працювати і перевіряти ваші завдання, чи правильно ви їх виконали, чи ні. На урок, на такий, будь ласка, переходьте вже, коли будете готові, коли ви виконаєте вже хоча б частково своє домашнє завдання. Be ready! That's all for today. Bye. See you next time. На наступному уроці починаємо нову тему Eating Out. Будемо вчити тему їжі. Goodbye, good luck.